Мрії кадирівців скоро стануть білою гарячкою. Вони той Київ, тільки у Тіктоці ж бачили це, війська Тіктоку. Якщо він у них ще досі не заблокований, але вже збираються на нього, та ще й на форму собі начепили напис «На Київ» замість девізу. Смішні, недолугі та просто жалюгідні кадирівці, їй Богу, вони хоч читати там вміють, розмовляти точно не вміють нормально, от ми вже чули.